Активна громадська позиція та вагомі переконання. Все більше українців демонструють свою небайдужість до подій в країні. Не довіряючи ні правоохоронним органам, ні судовій системі, самостійно борються зі злочинністю. Однак така справа небезпечна. За різкі слова та рішучі дії громадські активісти часом платяться власним життям. У місті Кременець Тернопільської області нещодавно вбили громадського активіста. Чоловіка на власному подвір'ї невідомі забили до смерті. По попередній інформації, отриманій нами від свідків і очевидців, було двоє осіб, які в нежилому приміщенні, де він здійснював свою підприємницьку діяльність, нанесли йому тілесні ушкодження, а це черепно-мозгова травма, політравма грудей, від яких він помер, і втекли з місця події. Загиблий Віталій Ващенко у Кременці був учасником багатьох резонансних акцій, в тому числі громадських люстрацій суддівського та правоохоронного корпусу. Знайомі чоловіка розповідають місцевій пресі. Вбили Віталія саме за його переконання. Він заважав комусь. За кілька днів до нападу Віталія нібито попереджали, що на нього готують напад. Однак чоловік на це не звернув увагу. Згодом двоє невідомих близько 10-ї вечора підстерегли Віталія Ващенка біля його дому. Адвокати кажуть, що з часів Революції Гідності кількість нападів на громадських діячів, активістів, адвокатів, журналістів вражаюча. Тільки за останній рік убили двох адвокатів. Дуже багато пострадало фізично журналістів в результаті своєї діяльності і розслідування, які не вели. Методи боротьби зі свободою слова, з громадською позицією не змінилися. І тому ожидать улучшения в этой сфере без улучшения демократизации, верховенства права в стране в целом невозможно. Поки у поліції, напевне, не говорять, що громадського активіста з Кременця вбили саме через його громадську позицію. Однак й інших версій не висувають. Відкрили кримінальне провадження за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. Зараз у поліції немає навіть підозрюваних, шукають свідків, проводяться слідчі дії.